Навіщо екологи штурмували танкер із пальмовою олією та де можна непогано заробити на доносах? Про це та інше у нашому огляді. Щонайменше 33 життя забрав потужний циклон Гайя, який вдарив по півдню Індії цієї п'ятниці. Більшість людей загинули через повені під уламками будинків та від ударів струмом. Найбільших руйнувань зазнали 6 районів штату Тамілнаду. Там стихія показала себе в усій красі. Швидкість вітру подекуди сягала 100 кілометрів за годину. З зони лиха евакуювали понад 82 тисячі осіб. На порятунок людей військово-морський флот спорядив 2 кораблі та вертоліт. Президент США Дональд Трамп відвідав райони Каліфорнії, спустошені найсмертоноснішими і руйнівними пожежами в історії штату. У місті Парадайз побачене назвав сумним і знову звинуватив у трагедії погане управління лісовими ресурсами. Хоча, на думку фахівців, справжня причина пожежі – це зміна клімату та численність населення. Лісова пожежа, що отримала назву «Кемп», забрала життя щонайменше 76 осіб. Більше 1200 осіб досі вважаються зниклими безвісті. Китай збільшить грошову винагороду за доноси про незаконний контент як в інтернеті, так і в інших джерелах. Зокрема, йдеться про матеріали порнографічного характеру. З 1 грудня максимальна сума премії складе близько 86 тисяч доларів. Зараз ця сума вдвічі менша. Крім порнографії, в Піднебесні заборонені публікації, які можуть загрожувати національній єдності чи суспільному устрою. В американському штаті Техас аварії зазнав літак часів Другої світової війни. Винищувач упав на автостоянку у місті Фредериксберг. Двоє осіб на борту загинули. У Національному музеї Тихоокеанської війни повідомили, що літак виконував політ у рамках урочистого заходу. Причини катастрофи з'ясовують. Неподалік іспанського узбережжя активісти Greenpeace висадилися на борту судна, яке перевозило пальмове масло з Індонезії в Європу. Четверо чоловіків підпливли до танкера на надувному моторному човні, де за допомогою мотузки видерлися на борт. За їхніми словами, це протест проти торгівлі пальмовим маслом, адже для його видобутку в Індонезії знищують тисячі гектарів тропічних лісів. Активістів затримали. Земля пласка. В американському місті Денвер, штат Колорадо, пройшла міжнародна конференція пласкої землі. Загалом на захід з'їхалося 650 осіб з різних куточків земної кулі. Серед них був і відомий американський блогер Логан Пол. У Ютубі він має 18 мільйонів підписників. Прибічники цієї теорії вважають, що живуть на нерухомому диску. А зображення землі космічними агентствами – це підробка. За участь в конференції учасники ще й заплатили 350 доларів за квиток. Відважний пес налякав лева та зганьбив його перед самкою. Відео із нахабним чотирилапом відзняли у Танзанії. Спочатку хижа парочка сама зацікавилася собакою, який дуже голосно гавкав. Утім, несподівано пес кинувся у бік лева. І той відступив під його натиском. Після цього собака втратив до великої кішки інтерес і пішов геть.